были участники АТО «Украинцы разом», областной державной администрации, областной РАД. Знаєте, є знакові події. Це, я так розумію, це не є, в принципі, новою ініціативою на території України. Вона працює вже на регіональних рівнях в тих чи інших областях. Але те, що це відбувається на рівні, центральному, на рівні державної обласної адміністрації, обласної ради, це є, я так розумію, першим, скажімо, фактором підписання цього меморандуму. В чому заключається, я, ну, на мою думку, плюси, скажімо так, цього? Тому що ми, як центральний виконавчий орган влади, маємо чітку можливість, чітке розуміння до формулювання тих чи інших завдань на місцевих і на районних рівнях. Чому це потрібно робити, скажімо так, централізовано? Тому що, ну, на жаль, необізнаність чи, можливо, мала інформативність тих чи інших заходів на місцях являється, скажімо так, ну, є недостатньо дієвим, да, зараз на місцевому рівні. І ми можемо скомунікувати як влади, так і громадські організації, так і владу на місцях, і з тими самими безпосередніми хлопцями, які були учасниками бойових дій на сході. Ми, ну, наскільки я розумію, маємо на меті не тільки створити розгалужену мережу там, чи до дисконтів для учасників бойових дій, а також і залучити до, скажімо, цієї програми підприємства всі не тільки загальноукраїнського рівня, але й місцеві. Можемо привести на прикладі загальноукраїнський рівень, це такі підприємства, як ВОК, як Епіцентр, як ФОШЕД працюють, то вже, в принципі, включилися і полтавські підприємства, такі як Татнафта, такі як Надія, такі як Полтавафарм, до речі, які являються комунальним підприємством обласної ради. Я так розумію, зараз включиться і товариство «Срочинський Яворок» до співпраці з нашим, скажімо так, цією організацією громадською, а відповідно і з нами, тому що цей меморандум буде підписаний 3 По технічним питанням я хотів би надати слово Руслану Руденкові, але Ірина Миколаївна, можливо, у вас є якісь? Я потім. Добре. Ну, я думаю, що ми в формі дискусії зараз пояснимо, які є плюси, які, можливо, від нас потрібні вам бути. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Так, дійсно так. Це всеукраїнська програма соціального захисту учасників АТО та членів їх сімей. Започаткована вона була з квітні цього року. Вже більше 25 тисяч учасників бойових дій отримали ці картки. Тож кожен учасник бойових дій, незалежно від військового підрозділу, в який він приймав участь, чи організацій, на даний момент, в яких вони входять, мають право, можливість отримати цю соціальну картку учасника. Що це за картка? Картка – це імена. Вона має декілька рівнів ступенів захисту. На звороті картки є штрих-коди, які дають можливість кожному підприємцю і соціально-відповідальному бізнесу в Україні технічно долучитися до цієї програми і надати пряму допомогу кожному учаснику АТО. Кожна людина, яка звертається до нашої організації за отриманням картки, вона надає мінімальну інформацію підтвердження того, що він є учасником бойових дій. Ця інформація підтверджується через військові підрозділи і державну службу. І після цього картку він отримує в руки. Дійсно, дуже знаково, що сьогодні ми підписуємо меморандум про співпрацю з Полтавською обласною і Радою та обласною державною адміністрацією. Це перший такий випадок в Україні, що ми підписуємо меморандум на рівні обласної державної адміністрації центрального органу в області влади. І я сподіваюся і вірю в те, що все-таки це більш створить більш ефективні умови для реалізації цієї програми по всій Полтавській області. До чого ми закликаємо і максимально сподіваємося на реалізацію цього проєкту. Основні проблеми, в чому виникають серед, ну, по практиці, це те, що учасники бойових дій мало інформовані. Тобто вони просто банально не знають про цю програму. Тому закликаємо всіх, хто має статус УБД, отримати цю карту. А кожного відповідального підприємця долучитися до цієї програми і надати пряму допомогу кожному герою, який відстоював нашу незалежність на сході України. Основна ціль і мета цієї всеукраїнської програми – це, крім того, що ми прямим чином допомагаємо кожному учаснику бойових дій, це об'єднання соціально-відповідального бізнесу в Україні, місцевої органи влади, громадськості, учасників АТО. Заради одної цілі – це допомогти дійсно героям, які зробили велику справу. Також сім'ям загиблих
які безпосередньо потребують цієї допомоги. Дякую. Декілька слів. Шановні друзі, я часто проводжу зустрічі, виїзні прийоми громадян. Останнє в мене було в Багатці, перед цим в Нових Санжарах. І ви знаєте, дуже приходять багато хлопців, а якщо вони не можуть прийти, то приходять їх рідні матері і задають питання не тільки соціального захисту, не тільки земельних ділянок, про які вже тут багато говорилось, тут скрізь, але й такі речі, які взагалі так, здавалося, повинні вирішуватись по функції умовчання, знаєте, там взяти довідку у військкоматі, отримати належне медичне лікування в госпіталі і таке інше. І знаєте, чесно кажучи, дивуюся від того, чому ті хлопці, які віддали своє здоров'я, а хтось і життя, а їхні родичі залишилися незахищеними. Дивуюся і від цього гірко, і біль. А ще більше біль від того, що приходять ці хлопці, атошники, і кажуть, що от ми там, це зрозуміло, ми там хто півроку, хто рік, хто півтора року в окопах мерзли, а тепер приходимо, у нас таке відчуття, що ми взагалі тут не потрібні, то нас взагалі ніхто не хоче прислуховуватись. І ви знаєте, вважаю, що завдання влади, про що казав Роман Іванович, і обласна рада, і обласна державна адміністрація повинні створити певний механізм, де ці хлопці перші не повинні себе почувати поза межами суспільства, а відчувати себе все-таки в цьому суспільстві, що про них дбають, їхніми проблемами переймаються. І те, що казали тут, це ж не тільки соціальний захист, це реабілітація, це психологічна допомога, це багато-багато тих чинників, які наразі в нашій державі нема. Якщо в американське суспільство бійців, які ще в В'єтнамі воювали, забезпечували психологами і сімейними лікарями, і надавали всебічну допомогу не тільки матеріальну, але й моральну, і психологічну, то, на жаль, у нас такого нема. Я думаю, що держава в цьому плані щось має робити, я думаю, вони роблять Міністерство оборони. Але ми давайте робити те, що ми можемо робити на своєму рівні. Облдержадміністрація своє, обласна рада своє. Що може робити обласна рада? Та звісно, що, по-перше, нічого з цього не вийде, якщо ми цей ресурс не забезпечимо фінансово. Тому на наступній бюджетній сесії ми повинні все-таки на цю програму, програма буде, вона зараз розробляється, ми виділити не якісь там 100, 200 чи 500 тисяч, а виділити значні кошти, тому що перед цим приїжджав командир нашого батальйону, був так чи ні, розказував, що нема чим ремонтувати техніку, тому що та техніка, яка поставляється через склади Міністерства оборони, вона укомплектована. А та техніка, яка бралась по мобрезерву, вона, на жаль, не підлягає комплектації, її нема за що ремонтувати. Тому ми будемо допомагати. І зараз облдержадміністрація знає, що губернатор виділяв кошти на ремонт цієї техніки. Ми повинні таку програму зараз прийняти. Це ремонт техніки і допомога тим бійцям, які зараз на фронті. І саме головне, про що зараз ми кажемо, і що ми в цьому меморандумі передбачимо, це допомога тим людям, які вже прийшли, щоб вони не відчували себе покинутими, такими, що коли потрібно, їх взяли, кинули в ці жернова. Дай Бог, щоб вони привернулися живими, хтось здоровим, а хтось і втратив своє здоров'я, то наше з вами завдання, особливо влади і адміністрації, обласної ради, це все-таки піклуватися про цих людей. Ми обов'язково будемо передбачувати в бюджеті обласної ради виділення необхідної фінансової ресурсу на цю програму. Тому вважаємо, що цей меморандум дуже важливий, завдання стоїть теж вкрай важливе і побажання організаторам те, що все-таки в цю громадську раду, в цю громадську організацію об'єдналися як можна більше учасників АТО, щоб вони не дробилися по різних організаціях, тому що це призведе до деструктивної роботи. Ми це знаємо, як це відбувається. Тоді почнуть звинувачувати, а чому ви даєте тим, а не даєте цим. Ну і це воно досить такий негарний буде забарвлення мати. Тому вважаю це дуже потрібний
корисною справою і задоволенням зараз від імені обласної ради поставлю свій підпис. Дякую. Я звичайно ще додати, що дійсно на Україні на сьогоднішній день більше з 480 організацій учасників АТО. І насправді власником картки може бути кожен, хто має учасника бойових дій, незалежно в якій він організації знаходиться. Тому ми навпаки ставимо за мету всіх атошників, навіть деякі не знаходяться в організаціях, вони мають право отримати цю картку. Ця картка – пряма допомога. І при цьому він в жодній організації може і не бути. Так, я хотів, скажімо, зазначити, дійсно це не є в принципі закритим клубом по інтересу. Основна вимога – це дійсно це учасник бойових дій 2014 року. Потім вже в перспективі можливо буде і випрацювати над цим, ми там є у нас учасники Афганції. Далі, можливо, буде ця громадська організація розширювати свої повноваження, на даний момент це є так. Я підтримую колегу, пана Євгена, в тому, що наше завдання на місцевому рівні обов'язково робити те, що ми можемо, але й виходити з законодавчими проектами, перспективами і пропозиціями щодо державного фінансування і державної підтримки хлопців, які приймали участь в бойових діях. З свого боку, ми вже зазначали, у нас була розмова перед прес-конференцією, що беремо під свій особистий контроль. Ми чітко розуміємо, які департаменти відповідальні, це департамент соціального захисту, департамент економічного розвитку Полтавської обласної державної адміністрації. І наше завдання, ще раз повторюю, скоординувати як департамент, так і місцеву владу на місцях, на районах рівнях, на сільських рівнях, щоб ця програма була діяла, щоб її не боялися, щоб вона якомога більше набирала свої лави, скажімо так, хлопців, які мають можливість в даний момент хоча б мати соціальну картку, да, і отримувати ті блага, які зараз в даний момент є, але виключно виходити на більш, скажімо, масштабний рівень підтримки. Це і створення і кооперативів, це і створення і підприємств. Підприємства, які будуть працювати в різних напрямках, безпосередньо хлопців, які мають бажання і мають можливість і здоров'я, скажімо, працювати. Отже, також обласна державна адміністрація залюбки підписується меморандум, і відповідно наступного дня починаємо працювати і протоколи.